Через 5 років після того, як Олег Волянський загубив паспорт, він дізнався, що мусить сплатити кредит, якого не брав. Виявляється, за загубленим документом жителя Кремінної Городоцького району оформили позику на 5 тисяч гривень. На момент, коли він про це дізнався, а це 5 років, сума зросла більш ніж у 10-ро. У 2007 році у чоловіка був вкрадений паспорт і оформлений був кредит, про який ми не знали. І в 2012 році в листопаді місці нам прийшов лист про цей кредит, ми були в шоці. Спочатку суд визнав, кредит брала інша особа, але згодом банк знову подав позов до того ж таки Олега Волянського. А в 2013 році вже почалися судові засідання вимог банку до нас за кредит, де ми доказували в суді про те, що ми дійсно не оформляли і не підписувався мій чоловік на цих документах банку. І кредит був взятий не нами, де виявили фотографію іншої особи зовнішності, другої на паспорті нашого чоловіка, де мала суддя Федорукіна Миколаївна взяти це до уваги. Представники банку тоді на суд не з'явилися. У заочному рішенні суддя виносить ухвалу. Кредит сплачуватиме Олег Волянський. У чоловіка шок. Він потрапляє до лікарні. Волянський Олег Володимирович поступив в кардіологічне відділення Городоцької ЦРЛ 28 січня 2014 року. У хворого були якісь сімейні проблеми, побутові проблеми, і він все время був психоемоційно перенапружені. І до нього без кінця, приходили з суду, з банку, його вели допит, і на фоні цього йому стало погано, і 29 січня 2014 року він помер раптово. Згодом апеляційний суд скасовує рішення Городоцького міськрайонного суду про присудження Олегу Волянському погашення кредиту. Проте чоловік уже до цього вироку не дожив. Його дружина Валентина Волянська запевняє, вони не єдині, хто постраждав від аналогічних рішень цього судді. Федорукіна Миколаївна, яка судила мого чоловіка, невинного ні в чому, до такої степені, де чоловік не витримав такої несправедливості, нервував і помер. Підробили підпис в договорах, це є. Це не брали до уваги, ми 100 разів говорили Федоручці, вона хоча раз сказала, вона навіть не дала на експертизу. Вона приїхала до мене додому через рік і 4 місяці просити вибачення, про те, сказавши, що вона знає, що вона зробила помилку, що вона поступила несправедливо і неправильно. Її каже на кладовище, де чоловік мій лежить. Отам підносите його з могили і вибачення в нього просіть. А ви сьогодні приїхали до мене просто подивитися на мої маєтки, які ви мені присудили. Постраждалі вимагають відставки судді. Але ж померла людина, зовсім невинна, ні в чому людина померла через її рішення, через її неправомірні. Вона не повинна ні в що. Ви пропонуєте який зараз от вихід з цього становища? Вихід становища, щоб ту суддю скинути з посади, щоб її не було тут, щоб вона не ходила і не мучила, і не катувала людей. Рішення буде прийматися Вищою радою правосуддя відносно неї. Це в Городоцькому суді питання не буде вирішити. Всі документи знаходяться в Києві. І стосовно неї буде робитись перевірка в Києві. І Вища рада правосуддя буде приймати відносно неї рішення, достойна вона продовжити чи недостойна. Наразі суддя Інна Федорук перебуває на лікарняному. Михайло Жила, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.